Усім привіт! Ви на каналі Frog. Сьогодні ми продовжуємо знімати гру Doorkickers. Симулятор спецназу. Минулих два рази ми програли пару місій. Пару. Доволі багато. Получається 15, але якщо дивитися з загальної кількості, то це небагато. Навіть можна сказати мало. Бо тут місія біля 100. А ми пройшли тільки 15, це навіть немає 20%. І так, продовжимо наш маршрут до фінальних місій. Компанія, думаю, що ми не будемо починати грати. Убавимося ще тут. І так, розпочнемо. Тут є, може, бійці непогані звання мають. Так, проходимо, дивимося верхню частину, потім проходимо, дивимося сюди, проходимо, дивимося сюди. Проходимо сюди, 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 якщо тут хтось не зачистить, стоїмо тут. Так, поки що тут, мені здається, що вистачить. Так, тут проходиш, дивишся сюди, проходиш сюди, дивишся. Тут трішки сюди. Так, подивимося, що у нас вийшло. Так, зачистили. Що у нас? Цей дуже ранений, цей трішки ранений. Цього убили. Так. Тут ти стоїш, не продовжуєш рухи, поки ще не зачистиш. Тут теж потрібно все зачистити. Так, потім. Ти вже проходиш, дивишся сюди. Проходиш, стоїш тут. Закидуєш цю шумову, ти проходиш сюди, в команді А, заходиш. Тепер проходиш сюди і сюди. Ти закинув цю шумову, заходиш, не продовжуєш руки, поки зачистиш, йдеш сюди, провіряєш тут і ось тут. Так, подивимось, що у нас тут вийде. Так, якщо ранених немає, ранених чуть-чуть трішки ранений. Так, добре. Все, аптеку зачистив тут всіх. А ці вже флешку не кидає. Вись вниз. Блін. Ну так туповато вмирають, що просто. Фу. Так, думаю, що це на цей раз ми мали би виконати. Так, здорово. От цей тут. Цей навіть царапки немає. Ти зразу за цим хоч заходить. Все, це двох. Все, на 3 зірки ми це прийшли. Ого, тут вже багато заручників. Так, де ми є? Так, ага, я понял. А тут є терористи і ось тут не знаходяться. Так, ти проходиш понизу, доходиш сюди, кидаєш цю шумову А, це буде по команді А. Ти виходиш сюди, дивишся сюди, не продовжуєш рух, поки не зачистиш усе. Ти проходиш сюди, стоїш тут. Тут теж закидаєш цю шумову по команді А. Так, ти проходиш сюди, тут дивишся вікно. Можливо, тут хтось є. Проходиш, дивишся сюди. Зачищуєш. Проходиш сюди. В команді А. Світлошумова. І ти тут все зачищуєш. Проходиш по команді А світлошумова. Тоді. Можливо, так краще. О. І так, тоді проходите, ти заходиш, ти будеш так, понятно, заходиш, дивишся, все зачищуєш, ти теж тут, поки все не зачистити, ти теж, і ти теж, потім тобі найближче, ці 20, і ці, це ви двоє, ага. Тут двоє заходите сюди.
Так, подивимось, що тут вийде. Так, зачистили. Тут є. Навіть ранених немає. Здорово. Ага. Ранених немає, є один вбитий. Так, давайте все спочатку. Так, тут зачистив. Тут всі вікно буває, то все. Просто супер. Тут є. Тут цьому, мабуть, ого. Цьому 100% тут потрібно закинути одну світошумову, вони його в упор розстрілюють. Ще не розумію, чому вони одразу бувають, якісь певні хороші терористи опять не сидять. Цей трішки ранений. Цей сильно ранений, але краще, ніж минулого разу. Так я натиснув трішки заскоро, тому що я думав, якщо цей зайде перший, то його одразу вб'ють, бо він дуже сильно поранений. І його все ж таки вбили. Так, давай ти сюди. Закидаєш, тоді проходиш. Десь сюди. Все, може так буде краще. Він коли закидуєш, ти що мовиш, відкривають двері, виходить, він стоїть в дверях, закидує його, одразу розстрілюють. Треба не зрозумів, чому цей не зачистив тут цього чудика. І що дивився? Ага. Я понял. Тоді ми тут це заберемо, щоб ти. А ось тут поставимо, щоб ти не рухався, поки не зачистиш. Так, є. Дуже сильно ранений. Минулого разу він так на ходу того давав. Це я нажав погано. Це так буде йти до кінця ігри. До кінця місії. Прикривати спину. Так, зараз цей доходить сюди. І, мабуть, усе, якщо вони тут не будуть знаходитися. Було добре, якби він тут всіх... Блін, тут щось є. Так. Значить, це ми... Тут ти зачищуєш, туди все. Так, добре. Не буде двоє заходити. Ти йдеш сюди. Ось так. Мабуть, цього разу має получиться то якийсь сліпий, або ще не знаю. Який стріляв і не вбив нашого. Чи наш ухилявся від пуль. Не знаю. Так, що з цим? Це сильно поранений. Так, давай будемо зараз зайде швидше в нас. В принципі, з цих світошумових їм дуже потрібно. Але вже... Це тут здорово, звісно, працює. Так. Зачистив. Зараз, якщо цей не вб'є наших заручників, зачистить цього, буде все супер. Цікаво, чому час палиться. Так, час палиться, просто місію гарно пройшли. Так, що у нас далі? Так, проходимо. Ой, нажав. Проходимо сюди. Ти перший проходиш сюди. І поки проходиш, дивишся сюди. Потім вже дивишся вниз. Ні. Дивишся вниз, але будеш сюди. Потім проходиш, стоїш тут. Зачистиш. Потім ви вже в тому або цього по ідеї зачистите. Ви проходите один. І слідуючий. Теж. Ти сюди. Ти ось сюди. Перевіряєш ванну, відправляєш тут комору, що це таке, не знаю. Відправляєшся дві кімнати, заходиш сюди і сюди. Тут точно хтось є. Закидуєшся ту шнуру. Так, ти проходиш сюди, дивишся сюди ліворуч. Потім тут ліворуч. І зразу звичайно прямо. Так, значить у нас вийшло. Так, снайпером треба цього зачистити. Ти починає тікати, того вбили. Того вбили. Цей вбили. Цей тут прикривається, тут вбив. Здорово. А цей тут розстрілює, я забув про снайпера. Так.
Ще раз. Може у нас цього разу вийде. Так. Це є. Це є. Так, цих двох. Потрібно одну світу шумову туди закинути, тут простіше. Так, це цього буває. Цьому потрібно зразу розвертатися тут. Я трішки недобре не скерував. А цим потрібно в ту сторону дивитися. І дуже тут ранять. Тут, звісно, здорово заходить, всі зачищує. Тут. Так. Цьому тут треба почекати трішки. Це тут вже все зачистено, тут треба йти. Хай він сюди заходить. Тут перевірить. Ти вже звідси сюди зайдеш. Так, давайте ще раз. Тут снайпером зачистимо цього. Цього вбивають. Тут вже їм трішки допоміг. Так, що тут це знову сильно поранений. Тут цей... Не розумію, чому він вбиває так. Чому такий сильно тут поранений. Так. Ти, коротше, в команді А будеш далі рухатися, бо тебе тут мочить просто. Так, снайпер тут працює. Такі стелетні йдуть, цей з боку стоїть, не можете побачити самі. Він не розуміє цього. Так, це тут, це нарешті вже без поранень заходить, зараз цього має зачистити. Це навіть в нього не стріляється якийсь. Він не розуміє цього. Фу, чому ти тут стоїш? Ти проходиш сюди і можеш цих прикрити. А ви... Викликав не сказати, ви нічого не розумієте самі. Так, ну що, я свого походу вбив снайпером. Так. Ну а... З цих так ранів тут просто 2 чоловіка вбивають тут пів команди. Давай проходь. Так, ви тут. Індійці. Закидайтесь тут шумову. Грають. Теж по команді А буде заходити. Ой, блін, як це не вбиває. Куди він дивиться, блін, та стоїш, дивишся перед ним, то вбиває його, блін. Стій збоку, що ти навіть не чуєш, як він рухається. Хілохі чи що? Куди ти дивишся, що направо? Ой, блін. Десь тут, ось сюди дивишся, все, сюди. А ліворуч дивишся. Дивись ліворуч, телепінь. Тут ми снайпером цього зачистили. Зараз відска по-любому хтось вийде. Ага, ясно. Ти пішов і вбив заручника. Так. Поки що все дуже здорово. Все ідеально. Ідеально. Якісь тупі, блін, бійці. Ну куди ти дивишся? Я ж тебе направо, ліворуч, я не розумію, що за тупа гра, блін. Так, треба знову все спочатку самому це все зробити. Ці грати сама не може розібратися. Так. Дивися ліворуч. Зразу тут теж дивишся. Доходиш до цика. Подивися ліворуч. Все, тут заходиш сюди. Заходиш сюди. А ну, тепер подивимося. Можливо, так він зрозуміє. Нічого собі, здорово. Ага, але той все одно перебігай і забирай то. Так, ну давайте. Тоді зробимо ось так. Ні, без команд. Просто ти тут світло шумову закинеш. Тут ти заходиш, дивишся тут. Так. Давай. Так. Трошки гра підлагала. Так, тут 2 молодці. Ну вже цей вижив, цього вбив. Це я молодець. Це я все прорахував. Так, цього забрали. Ага, це чекає команда. А ти що тут забився? Ага, я цим нічого не сказав, що йому потрібно робити. Чим ти проходиш, ти йдеш сюди. Що затягнеться? Не розумію. Вау.
Як вони здорово працюють. Так, ти трошки заскоро вийшов. Ага, я зрозумів. Що ти дивишся, ходимо сюди. Ось так. Так, тепер знову. Це була ж комісія, або не знаю. Вау. Ти цього зачистив, це виходить. Зачищуй двох. Це тут зачищує. Тут теж. Давай по команді А. Чого він далі не йдеш, не розумію. Заходи. А це буде колегу чекати. Ти тупорило трішки. А, теж назад. Ясно, понятно. Так. Розумію, чого, якщо хтось перший йде, то він мусить чекати на того. Співкомандника, чи як їх назвати. Не знаю. Ти зразу сюди. Ти йдеш сюди. Так. Оп. Оп. Тоді сюди. Так, можливо цього разу він не буде на нього чекати. Так, зачистив. Так, це домовлення, це що не добре. Тож йому команду дати. Що ж не дуже розумію. А тут, в принципі, є команда. Чому він продовжує рух, я не розумію. Тут цих багато, це вже майже трупік. А цей трупік. Так, або зразу звідси закидуватись шумову, щоб ти встиг олень пройти, щоб ми його не зачистили. Бо я щось не дуже можу збагнути, що це таке. А ну, вау. Ти пройшов, ті тебе не бачили, але ти їх не зачистуєш, ти собі просто йдеш. Боже, це тупорило. Просто капець. Ура! Ура, ура, ура! Оп! Ти тут number one, коротше, ти прийшов до цього, все порішав. Ну чого ти не йдеш, ти дебіла кусок, блін? Відкривай ці двері. Фу, як це бісить, це просто, блін. Мушу чекати, поки оцей продвіриться все, якщо нікого немає, тоді ще буде заходити. Хоча там заручники. Це олені, блін, це просто. Це ж занадто довго. Це задовбало. Так, ще тут помре, блін. Рай. Так, давайте знову це переробимо, бо це, блін, не вбиває просто. Ти просто проходиш сюди. А ти йдеш сюди, ходиш сюди. Так, добре. Потім, тут так нікого немає. Ти йдеш сюди, ходиш сюди. Ти заходиш, я не знаю, тут так мішає два столи, я не можу заховатися за стіною. Тут я закидаєш те, що мені не потрібно. Добре, що це не був заложник. Давай, заходь. Що це сам пройде чи ні? Невже? Ура! Він не в ту сторону заходить, ясно. Бачите, яка різниця в цьому? У швидкості. Це і у легкій броні, це 100%. І зараз це його б'є, він дуже сильно поранений. Хоп. Де ти? Чудік. А, немає. Я не хочу це чекати, блін. Все, нарешті ми прийшли цю місію, задовбало, блін, так довго, це просто капець. Хаускоу. Що це означає, що будуть поверха, чи що? Не розумію. Так, будуть поверха. Так. Ти проходиш. Ходиш сюди і сюди. Ходиш, йдеш в кімнату.
Ти приходиш сюди, тут йдеш спиною, йдеш теж сюди, ви двоє, ти йдеш сюди, а ти перевіряєш і виходиш. Ти потім перевіряєш і виходиш. Тут ось так. Стушимо, щоб не поранено, бо нам ще треба буде інші поверхи зачищувати. Так, подивимося, що тут вийде. Оп, це є якісь нуби-терористи. Просто багато не беруть кількістю, а не якістю. Так, ти зайшов і подивився на тебе, ти собі просто вийшов собі. Або колеги, або не знаю, або друзі. Угу. Ти стоїш, дивишся на нього, він тобі стріляє в лице, ти стоїш, чекаєш, думаєш, що буде. Тут 3 поверхи. Да, цікаво, цікаво. Так, це знову цього зачищую. Коротше, так оцей зразу будуть цього прикривати. Потім буде проходити. Це як в нього стріляють, який беззахисний стоїть, дивиться. Так краще. Так тут розстріляю з різних сторін. Тут ти дивишся вниз, ти дивишся вперед. Так, давай ще разок. Ми, мабуть, на цій місії завершимо. Тут 3 поверхи ми будемо дуже довго проходити, мені здається. Добре, добре. Дивимося на вниз, це вже йде медленно. Чи треба було всім цю броню поставити, щоб не легко ходили, але зато швидко. Кажу швидко. Легко, але зато швидко. Повільно, але зато броньовані. Так, нарешті, не почекайте, ось так зробимо. Ти проходиш сюди, закидуєш ту шумову. Ти проходиш сюди, закидаєш сюди ту шумову. Заходиш. В тебе є завдання, в тебе немає. Ти... Ні. Ось так. Не рухаєшся, дивишся, потім проходиш сюди, дивишся, тоді закидуєш ту шумову, заходиш, зачищуєш, виходиш, йдеш на сходову. Ось так. Ось ще одного завдання немає. Що? Я думаю, сюди, якщо вони ці нуби не помирають, сюди закинеш, йдеш, провіриш. Повернемося. Ага, ти ще є. Ти сюди закинеш, зачистиш, зачистиш, пройдеш. Розвернись, зачистю, йо-моє. Так, добре. Получається, що все. І так, тепер 3-й поверх, це зробив важко капець. Ви вже заграв, проходив цю місію. Але це дуже важко. Цю місію десь проходив разів 20, мабуть. Сам як грав. Тепер ти не маєш собі чумової. Та значить ти ходиш. Ти маєш чи не маєш? Ти теж не маєш? Блін, треба було дати їм повний комплект. Ти ж нових, вони б мали всі. Так. Хоп. Це закидує. Одразу дивиться по сторонам, хто куди. Так, добре. Зараз ці будуть вибігати. Я дивлюся, ви двоє сюди. Ви двоє сюди. Так, добре, тепер ти закидаєш сюди світу шумову. Тоді заходиш. Або ти заходиш сюди. Так, всі, блін, капець як поранені, чи цей один саме тут
Мощний. Обернись, обернись, обернись. Фу. Все на тоненько. Так, у нас є ще світи шумові. Немає. Немає. Всього одного залишилося. Короче, ти будеш тут сам все зачищувати. Тут, тут. Сюди доходиш, закидаєш сюди. Тут перевіряєш. Сюди. Будете троє ходити. Ось так. Давай, go. Так, давай, давай. Є! Фу, круто, блін. Я не знаю, я сам проходив, мабуть, разів, ну, реально 20. Не знаю, тут якось так вийшло на запис, що це дуже легка місія. Насправді, тут я просто кілька разів проходив. Ну, як і обіцяли, ми на ті місії закінчили, хоча вона була легка, ми пішли її з другого чи третього разу, але якось так. Так, всім дякую за увагу. Дякую, що дивиться відео. Кому сподобалось, ставте лайки. Від цього залежить, чи буду продовжувати знімати відео на цю гру. Дякую за увагу. Всім удачі!